Доброго дня, шановні пані та панове! Вас вітає компанія Гіберіт, лідер європейського ринку сантехнічних виробів, що пропонує унікальні технології та продукти для ванної кімнати. В цьому відео ми проведемо розпаковку підлогового унітазу компакту Гіберіт Селнова. Для безпечного транспортування увесь комплект запаковано в коробку з багатошарового картону. На коробці є наклейка з назвою виробу, артикулом та описом комплектації. Давайте нарешті дістанемо усі складові, які йдуть в комплекті. Головна деталь – чаша унітазу, яка виготовлена з санітарного фарфору. Ця модель має універсальний горизонтальний випуск. Тобто ми маємо можливість підключення до каналізаційної системи будь-якого типу. В комплекті також йдуть надійні приховані кріплення для монтажу унітазу до підлоги. Інша важлива складова комплекту – змивний бачок з нижнім підводом води та швейцарською арматурою Гіберіт. Для безпечного транспортування та захисту бачка з кришкою використовується спеціальна картонна прокладка. Всередині бачка ми маємо вмонтований клапан наповнення та клапан змиву, прокладку, яку розміщують між бачком і унітазом, та кріплення бачка до чаші унітазу. До комплекту входить дюропластове сидіння та кріплення типу Soft Close з системою Quick Release. Також тут є кріплення для установки сидіння та інструкція по монтажу і догляду. Документація максимально наглядна та зрозуміла. Монтаж унітазу максимально простий, тому ми не стали віднімати ваш час і зібрали все за кадром. За потреби всю необхідну документацію можна знайти на офіційному сайті Gibrit.ua. Вага компакту 40,3 кг, його висота 79 см, ширина 36,5 см, а глибина 68 см. Давайте детальніше розглянемо чашу та познайомимося з її особливостями. Важлива особливість цього унітазу – технологія RimFree, яка вирішує проблему мікробів та бруду під обідком. Немає обідку – немає проблем. Приховані кріплення до підлоги додають зовнішньої привабливості і полегшують прибирання. Прокладка між чашею унітазу та бачком забезпечує герметичність і гарантує безперебійну роботу компакту. Змивний бачок має сучасний дизайн, а для зменшення шуму під час набору води підвід бачка виконано знизу. Арматура Гіберіт має ряд беззаперечних переваг. Швидке підключення бачка до води. Стійкість до забруднення води завдяки використанню гнучких, високоякісних силіконових мембран. Економне використання води. Довговічні служби. Всі елементи виготовлені з пластику. Штуцер клапана наповнення Гіберіт на півдюйма відповідає ДСТУ та не потребує додаткового перехідника. В нього вбудований фільтр грубої очистки води. Клапан змиву має заводське налаштування. Його вже відрегульовано конкретно для цієї моделі бачка. Для ефективного великого змиву вистачить всього 6 літрів і 3 літри для малого змиву. Це дозволяє заощаджувати воду, дбаючи про свій бюджет і навколишнє середовище. Виробник продумав кожну деталь. Навіть кнопка Гіберіт має сучасний дизайн. Окремої уваги заслуговує сидіння. Його форма відповідає формі чаші, а колір – кольору кераміки. Сидіння унітазу виготовлено з дюропласту. Механізм Soft Close гарантує безпечне і безшумне опускання кришки та сидіння. Система кріплення Quick Release дозволяє з легкістю встановлювати та знімати сидіння. Таке рішення суттєво полегшує прибирання. Шарніри виготовлені з хромованої латуні. Металеві кріплення гарантують довговічність та надійність роботи кришки. Отже, усі деталі вже є в комплекті, а головне, вони ідеально підходять одна до одної, тому вони зможуть заощадити ваш час та бюджет. Швейцарська компанія Гіберіт надає 10 років гарантії на унітази та 2 роки гарантії на сидіння до них. Тому важливо робити покупки в магазинах, які видають чек та супровідну документацію. Більше інформації можна знайти на офіційному сайті Gibrit.ua. Дякуємо за перегляд і бажаємо вдалих покупок.